Убил соседку топором и сбежал в соседний регион. Правда, долго скрываться от правосудия Нерубайскому Родиону Раскольникову не получилось. Полиция обнаружила убийцу в Винницкой области спустя 2 дня после совершения преступления. По словам 48-летнего задержанного, он ударил 59-летнюю соседку топором по голове, когда та красила ворота. Объяснить мотивацию зверского поступка он не смог. Преступнику объявили о подозрении в умышленном убийстве. Топороносец может сесть на 15 лет. Правоохоронці затримали чоловіка, який вбив сусідку. Про смерть жительки села Нерубайська до поліції повідомили родичі, які знайшли її на подвір'ї. 48-річного правопорушники правоохоронці розшукали у Вінницькій області, куди він поїхав до родичів, щоб сховатися. Наразі зловмисник затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у скоєнні умисного вбивства. В рамках провадження буде призначено низку експертиз, серед яких судово-психіатрична. Якщо чоловіка визнають осудним, йому загрожує до 15 років ув'язнення.